про урядову програму «Є робота», який виповнився рік. І це безкоштовна, безповоротна грантова допомога на створення або розвиток невеличкого бізнесу. За час дії програми видали понад 6 тисяч грантів на загальну суму 4,5 мільярда гривень. Ну, а більше дізнаємося у заступниці міністра економіки України Тетяни Бережної. Пані Тетяно, я вас вітаю. Добрий день, пані Яно. Розкажіть нам, які напрямки програми розвивалися найактивніше, в яких секторах, можливо, економіки найбільше грантів було видано? Так, грантова програма «Є робота» дійсно діє вже більше року, і вона включає три таких основних напрямки. Перше – це мікрогранти, можливість отримати грант у розмірі до 250 тисяч гривень і створити одне або два робочих місця. Це найпопулярніша наша програма. Також це гранти на переробні підприємства, це вже гранти у більшій сумі – до 8 мільйонів гривень, і гранти на створення теплиць та садів. І якщо говорити про те, якою програмою є найбільш затребувана, це програма мікрогрантів. Ми отримали більше ніж 26 тисяч заявок, і серед переможців за рік маємо більше ніж 6 тисяч осіб, уже майже 6 500 переможців. Загалом переможці, які отримали мікрогранти, сумарно отримали 1,3 мільярди гривень і створили 15 тисяч робочих місць. Ми також маємо можливість відслідкувати, яким чином сплачують наші підприємці податки і збори. Тому що, нагадаю, що ви правильно сказали, що це є безповоротна допомога від держави, проте обов'язковою умовою програми є повернення суми гранту у розмірі податків і зборів протягом 3 років. Так от, з цих 1,3 мільярда гривень отриманих грантів наші підприємці вже повернули податками і зборами до бюджету понад 336 мільйонів гривень податків. Тому бачимо, що програма працює активно, робочі місця створюються, і відповідно в нас є також стимули цю програму розвивати і удосконалювати, тому що ми розуміємо, що ситуація на ринку праці змінюється. До нас повертаються наші захисники і захисниці, також допомоги, підтримки від держави потребують їхні сім'ї. Тому з 10 квітня цього року програма «Власна справа» отримала такий новий виток, який називається «Гранти для захисників, захисниць та другого з їх подружжя». І ми бачимо ще не дуже швидкі тенденції подачі на цю програму. Подано 226 заявок, і з 10 квітня вже опрацьовано 7 хвиль, і в нас є 41 переможець. Це гранти у розмірі від 250 тисяч гривень до 1 мільйону, і серед цих переможців у нас є 20 учасників бойових дій і 21 дружина ветеранів або ж учасників бойових дій. І сумарно ці ветеранський компонент, ці наші переможці отримали вже 16 мільйонів гривень. Програма продовжується, і ми надіємося, з кожним днем буде набирати обертів. Як до неї долучитися? Які вимоги до учасників програми? Загалом долучитись до програми дуже просто. Ми в Міністерстві економіки, в Міністерстві цифрової трансформації, яка допомагає нам адмініструвати цю програму, намагалися зробити процес подачі заявок максимально простим для людей, щоб він був зрозумілим і мотивуючим. Заявку можна подати через портал «Дія». Потрібно зайти в Google і написати «Гранти на власну справу» або «Гранти для ветеранів та другого з їх подружжя». І, відповідно, ви одразу отримуєте доступ на посилання. Там є невеличка анкета на 10 питань, а також там є приклад бізнес-плану, який потрібно заповнити. В бізнес-плані ви описуєте свою бізнес-ідею, після того документи направляються в банк, перевіряється ділова репутація. Нікуди не потрібно ходити, все відбувається автоматично. Далі, якщо виявилося, що ділова репутація хороша, немає проблемних кредитів, податкового боргу, кримінальних проваджень, особа, яка подається, отримує лінк на інтерв'ю. Тобто все також відбувається онлайн, і Державна служба зайнятості задає питання цій особі, яка подається на грант, стосовно бізнес-плану і його особливостей. Якщо ж виявилося, що дійсно цей бізнес, ця бізнес-ідея може розвиватися, може бути успішною, на рахунок у банку зараховуються кошти. Досить швидко ми бачимо, що в середньому це 2-3 тижні з моменту прийняття рішення. І, відповідно, після зарахування коштів можна починати реалізовувати свою бізнес-ідею. Скажу, що в нас активними є всі області України, проте лідерами, наприклад, у власній справі, це мікрогранти, в нас є підприємці
з Львівської області, там майже 1000 переможців. З міста Києва 774 переможці. Далі на третьому місці у нас Рівненська область, 639 переможців. Тому ми щоразу радіємо новим отримувачам і надіємося, що всі області, в тому числі і області, які знаходяться на сході України, будуть також активними. Ну, я сподіваюся, колись безпекова ситуація це дозволить, і у людей з'явиться віра в те, що їхній бізнес після започаткування ще існуватиме, і банки будуть до них більш прихильними. Але зараз зрозуміло, що треба йти, якщо є ідея бізнесу, або він уже працює і потрібна грошова допомога на розвиток цього невеличкого вашого проєкту, то є робота, в Гуглі вводимо і там все дізнаємося. Дякую вам дуже за те, що сьогодні нам розказали більше про цю програму. Це була заступниця міністра економіки України Тетяна Бережна.